Колективне прибирання замість відпочинку. У Чернівцях екоактивісти щосуботи роблять місто чистішим, не чекають, доки свої обов'язки виконують комунальники. Чи вже стало модним розчищати захаращені сміттям ділянки, бачив Іван Сірецький. З понеділка по п'ятницю ці люди працюють у різних сферах, а що вихідних озброюються рукавичками, мішками для сміття та влаштовують толоку. І так уже півроку. Свою спільноту називають екорейдерами. Заздалегідь разом домовляються про місце, яке прибиратимуть. Кожен може запропонувати локацію, де буде прибирання. Голосуємо, далі робимо публічну зустріч в Фейсбуці. Після цього збираються люди кожну суботу. Прибираємо, цього тижня у нас буде два прибирання. Усе почалося з того, що троє друзів домовилися прибрати занедбаний сквер. Самотужки не впорались, тож у соцмережах закликали знайомих допомогти. Відтоді до прибирань щоразу долучаються нові люди. Для Романа нинішній екорейд – перший. Ну, хочеться прибирати, блін, ну дуже брудно. Якщо ніхто не буде прибирати, то якби звідки буде чистота? Це по-перше. По-друге, є така штука теорія розбитих вікон. Там, де засмічено, там якби люди будуть далі смітити. Там, де чисто, людям не дуже хочеться смітити. Ми, якщо облагороджувати, то все буде окей. Зазвичай збирають сміття на ділянках, які комунальники не обслуговують. Активісти кажуть, соромно, що місто потопає у смітті. Але порядок і чистота мають починатися з дій кожного. Хочеться, щоб місто було чистішим. Коли ти йдеш по вулиці, бачиш, який бардак, це, власне, дуже негативно складається враження. Ти йдеш з гостями своїми, з туристами, і вони дивляться, і це жахливо. Серед мотлуху, як звичні пляшки, папірці й обгортки, так і сухі ялинки чи фрагменти меблів. Щоразу трапляються і небезпечні знахідки. Шприци, настоянки, люди хворі, напевно, лікуються. Утилізувати використані шприци – ніде. Медичні заклади не приймають їх, щоб разом із власними відходами здати на переробку. Це є проблемою, але ми це відбираємо однозначно окремо, щоб воно далі не попадало десь в чужі руки, не дай Бог, діти, щоб гралися і так далі. Волонтери кажуть, власним прикладом хочуть змінити екосвідомість містян, але навіть жителі сусідніх будинків не часто виходять, щоб допомогти прибирати. Та й на допомогу комунальників активісти теж не розраховують. Просили єдине, що вивозити те сміття, яке ми вже забрали. Деколи на це йшов цілий місяць. Тобто всі ці звернення, заяви, які ми писали, просто не мали ніякого ефекту. Під час сьогоднішнього прибирання за годину зібрали 30 мішків зі сміттям. Дані про всі екорейди розміщують на інтерактивній Google-карті. Там можна побачити фото з локацій до та після прибирання. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.